Про це будемо спілкуватися, зокрема, з нашим гостем, який вже є з нами на зв'язку. Це Андрій Смолій, політичний експерт, кандидат юридичних наук, юрист, міжнародник. Пане Андрію, рада вітати вас у нашому етері. Слава Україні! Взаємно, героям слава. Доброго вечора. Як з'ясувалося, дискусійне рішення таке МЗС за допомогою цього штучного інтелекту створити представницю із консульських питань Вікторію. Ще й в мережі з різних причин обурюється. А ви як ставитеся до такого нововведення? Ну, я, звичайно, за те, щоб була комунікація, звичайно, з суспільством з боку живої, мабуть, людини, принаймні зараз, коли в країні триває повномасштабне вторгнення, коли потрібно спілкуватися з журналістами, коли потрібно говорити, власне, з людьми. Я думаю, що, звичайно, було б краще, якби ось такі брифінги чи якусь інформацію подавала жива людина. У мене немає там якихось пересторог щодо штучного інтелекту чи його застосування, в принципі, в якійсь розважальній, можливо, там, якби це була розважальна мета, чи якби це було щось таке експериментальне, то, в принципі, можна. Але ми добре розуміємо, що насправді і питання міжнародних відносин, питання комунікації з суспільством в рамках того, що в нас в країні триває війна, я думаю, все ж таки варто було б, щоб така людина, щоб це була б жива людина, яка могла б, наприклад, відповісти одразу же на запитання журналістів фахово, на запитання користувачів в соцмережах і так далі, і тому подібне. Тому, такий контроверсійна в мене думка стосовно цього, хоча, звичайно, я не бачу чогось катастрофічного в тому, що використаний штучний інтелект. Знову ж таки, питання, скільки коштів на це пішло, питання, наскільки це доречно, питання, наскільки це виправдає себе в майбутньому. Тому ще раз нагадую, я за те, щоб комунікація з суспільством, з засобами масової інформації, з журналістами була якомога відкритішою, якомога її було більше, і люди якомога доступніше могли б її отримувати, цю інформацію, для того, щоб розбиратися в тій ситуації, в якій сьогодні є наша країна. От, пане Андрію, якраз про вартість ви згадали, от ще 19 квітня була інформація про те, що ця розробка коштуватиме орієнтовно 10 тисяч доларів, вартувала МЗС, але от деякі експерти в галузі заявили, що така розробка насправді може вартувати взагалі 30 доларів в місяць. Ну, тобто, мається на увазі не загалом запуск проєкту, але підписка на такий проєкт, я так розумію, технічний супровід. Ну, я, на жаль, не є фахівець в галузі ЩІ. Та й ви думаю, не знаю, може ви, пане Андрію, все-таки також. Ну, я навряд. Так, але от тут таке питання якраз, хіба це не логічніше використати таку спрощену і недороговартісну технологію, ну, особливо в теперішній час, ну, де такі витрати, ну, це майже, невиправдана розкіш, а не витрачати 10 тисяч доларів на, розробки, я розумію, хочеться показати про те, які ми передові діджиталізовані, але все ж таки, от як ви думаєте, якщо порівняти? Я ще раз кажу, я вважаю, що якщо в Міністерстві закордонних справ працюють фахівці, наставці, які все одно там виконують свої обов'язки, то, звичайно, варто було б в цьому випадку зекономити. Ну, це, знаєте, це не те, на що потрібно виділяти кошти. От відверто, в тій ситуації, в якій зараз знаходиться країна, коли в нас на передовій не вистачає безпілотних літальних апаратів, коли в нас кожного дня ми збираємо для наших захисників на автомобілі, збираємо на амуніцію, збираємо ще на щось. На жаль, загалом комплексний підхід влади і владних структур до витрачань коштів я на даний момент абсолютно не підтримую. Не підтримую оце витрачання на бруківки, на асфальти зараз, на якісь абсолютно непотрібні речі в той час, коли це все потрібно захисникам. Я не зовсім розумію зараз оцих експериментів, наприклад, зі штучним інтелектом. Так? Хоча якби це запропонував якийсь стартап чи якась приватна компанія, до речі, а чому б ні? Для приватної компанії будь-якої це, можливо, були б невеликі кошти для того, щоб запропонувати, так, для держави ось такі послуги. З іншої сторони, я ще раз кажу, найголовніше, що мене в цій ситуації все ж таки турбує, це ефективність. Якщо ефективність буде нульова, якщо люди будуть отримувати ту ж саму інформацію, яку вони можуть отримати з текстової версії,
припустимо, або з версії записаної живою людини, то який сенс це взагалі було робити? Якщо люди будуть отримувати навпаки менше інформації і не буде комунікації з суспільством, то це ще гірше. Ну от ви в своєму сюжеті згадали там про людину, з якою нібито списували, так, цей от образ, так би мовити. Мене трошки схвилювало питання, що ця людина їздила на окуповані території. Якщо це дійсно правда, я не досліджував це питання. На жаль, я не знаю, але ви показали щойно сюжет, де в Інстаграмі, якщо не помиляюся, людина була в окупованому Донецьку. Ну, тобто теж є певні такі питання, чому саме таких людей обирають, там, безвідносно того, хто це. Інфлюенсер, там блогер, політик, будь-хто, тобто теж таке, ну, неприємне таке якесь певне враження у мене закралося щодо цього. Але слухайте, я ще раз скажу, давайте ми подивимося принаймні про ефективність там декілька тижнів, подивимося, яка ситуація. А щодо коштів, ну, я ще раз скажу, це неправильне станом на зараз витрачання коштів на ось такі іграшки. Ну, бачите, принаймні ми достеменно не знаємо, скільки там справді вартує ринкова вартість такої розробки, чи це справді може і зекономить гроші на зарплати. Можливо, ми достеменно не знаємо і навряд чи нам хтось прозвітує. Але цікаво було би дізнатися, будемо слідкувати за цією ситуацією. Ще одна така тема, хочеться обговорити, пане Андрію, про те, що в Україні хочуть легалізувати приватні військові компанії. Ми вже трошечки цю тему зачіпали з нашими попередніми експертами. От у Верховній Раді зареєстрували відповідний цей законопроект. Прокоментуйте, як ви до цього ставитесь. Чи взагалі це можливо насправді от зараз легалізувати приватні військові компанії, як це може взагалі виглядати? Ну, з однієї сторони, поганого тут нічого насправді немає, тому що ми розуміємо так звані ПВК, хоча у наших громадян, мабуть, трошки неприємна асоціація. Так, я тільки хотів сказати. Так, із рашистськими, угу. Так, приватними воєнними, так би мовити, компаніями. Але насправді ось такі речі, вони дуже часто використовуються за кордоном і в країнах Європейського Союзу. США взагалі має величезну кількість ПВК, приватних таких структур. Франція має, Велика Британія. Тобто, якщо так загалом дивитися, нічого в цьому поганого немає. Ми розуміємо, що люди можуть, умовно кажучи, працювати за гроші. Ми розуміємо, що можна наймати людей з-за кордону. Тобто, насправді, окей. Але інше питання. Чи не використає хтось ці ПВК для того, щоб прикривати, наприклад, певні свої питання, в тому числі і кримінальні? Ну, це теж відкрите питання, і яке сьогодні задає собі суспільство, яке сьогодні є частиною дискусії. Тобто, загалом, будемо казати, нічого поганого в цьому нема, але найголовніше – це прописати правильно законодавство. І це законодавство має бути прописано так, і прописано настільки філігранно, щоб приватні військові компанії не могли бути використані кимось у своїх приватних цілях. От, пане Андрію, про філігранність тут мушу зробити ремарку, тому що автор цього законопроекту, співініціатор скандального законопроекту, який надавав право командирам страчувати військових у бойовій обстановці за невиконання наказів без суду. Оце він таке ініціював. Тобто тут якось, ну, воно дуже схоже загалом, і що така була в цього депутата ініціатива, і отака ініціатива якась, отака, вона справді якось нагадує все-таки цей російський ПВК. Я, по-перше, не думаю, що цей законопроект буде прийнято. Тому що для того, щоб він був прийнятий, потрібно, щоб це був консенсусний законопроєкт, авторами якого були б, там, умовно кажучи, представники різних фракцій. От якби авторами там було 10, 20, 30 нардепів, я б тоді повірив би, що такий законопроєкт може бути проголосований. Я не вірю, що в цьому вигляді, в якому він зараз є, він буде проголосований. Тобто це, скоріш за все, така інформаційна качка, яку вкинули в суспільство, для того, щоб ми, умовно кажучи, про це поговорили,
подискутували. І загалом для того, щоб оцінити, як кажуть, температуру по палаті. Тобто ми з вами це проговорюємо, люди це проговорюють. Відповідно, можливо, ініціатори, якими насправді не є цей народний депутат, дивляться на оцінку суспільства. Якщо в суспільстві це, мовно кажучи, буде позитивно оцінено, тоді, можливо, дійсно якісь певні частини цього законопроєкту стануть у майбутньому основою наступного законопроєкту. Якщо буде негативна реакція, то він, як кажуть, так і залишиться там висіти на сайті Верховної Ради і не буде ніким навіть розглянути. Але, пане Андрію, от як ви думаєте, ви все-таки кажете про те, що хочуть як оцінити температуру та по палаті, але це умовно влада намагається так промацати. Чи не здається вам, що такі законопроєкти, зокрема от про цю страту ініціатива дивна, і от знову ж таки про ПВК, вони можуть стати, в тому числі і російська пропаганда їх може використати, щоб показати, от подивіться, що там ці приймають, які вони там ініціативами ходять і так далі. Дивіться, я тут абсолютно з вами згоден. Перше, дійсно, скоріш за все, мова йде про те, що такий замір робить влада. Тобто навіть попередні ініціативи всіляких зашкварених депутатів, а-ля там Безуглої, а-ля ще когось, таким чином замірюється, от, мовно кажучи, як люди на це все реагують. Щодо російської пропаганди, та в нас уже велика є насправді кількість всього, що використовує російська пропаганда. І я більше того скажу, тут немає дивного нічого, тому що російська пропаганда буде використовувати будь-що. Я тут не хочу, так мовити, казати, що там хтось щось робить виключно для російської пропаганди, чи так складається, що хтось щось робить для російської пропаганди. Російська пропаганда буде хапатися за будь-що. Але є дійсно ключові речі, за які рашисти можуть чіплятися і можуть, як кажуть, розділяти українське суспільство. Дивіться, зараз найголовніше, чим намагаються нас ділити росіяни. Намагаються поділити нас мобілізацією, так? Тобто їхня головна зараз качка, яку вони вкидають, це, власне, про мобілізацію. Це все, що стосується оцих всіх речей з ТЦК, з українцями, які знаходяться за кордоном і так далі. Тобто тут, насправді, умовно кажучи, законотворці і загалом комунікація влади з суспільством, вона була настільки неправильною, що російська пропаганда дійсно це використала. Але, я ще раз говорю, не без цього. Тобто вони будуть все одно будь-що брати для того, щоб використати, розділити, як кажуть, розшарувати українське суспільство. І, на жаль, частково в них це виходить. Потрібно робити висновки і запобігати цьому, тому що виглядає, що ці якісь рішення, які останнім часом приймаються, постійно вони такі дуже дискусійні, воно якось не допомагає. Нам навпаки, дуже це активно використовує російська пропаганда, їхня ця психологічна операція, в тому числі, працює, виглядає на те, що взагалі люди пишуть, як люди реагують, про що говорять. Але от на завершення хочеться ще з вами проаналізувати деякі цифри. От за даними аналітичної організації фонду «Демініціатива», я прошу показати графіку нашу команду, 19% українців мають сентименти до авторитарного режиму. Ще 23 вважають, що навести порядок можна лише за рахунок симбіозу демократії і сильної руки. Тобто 42% українців фактично підтримують цю авторитарну систему. Це насправді, чесно кажучи, не дуже вкладається в голові, особливо маючи перед собою приклад Путіна з Росії під боком. Як ви це можете пояснити? Дивіться, якщо розділити там відсортувати, прибрати там цю графу важко відповісти, то ми фактично виходимо на 50 на 50. А це є велика проблема. Це насправді те, що тягнеться з ще далеких 90-х. Давайте згадаємо, як завжди, в принципі, частина нашого суспільства підтримувала так звану сильну руку. Спочатку це сильна рука, хто там? Кучма, потім був Янукович.
потім ще хтось там, потім все одно казали, що треба там комусь дати більше повноважень, що нам в Україні потрібен якийсь цар, який наведе порядок. Ну, слухайте, царі, вони були тільки на Росії. Що таке Росія, ми побачили. Цар є в Білорусі. Лукашенко. Ми побачили, що таке Білорусь. Фактично, частина Росії, юридично ще незалежна держава. Так, авторитарна, де просто вбивають людей і кидають по тюрмах. Ми бачимо, насправді, що таке отака авторитарна рука в Грузії зараз. Так, коли Грузія де-факто скочується просто в сторону Рашки. Ну просто банально ми бачимо таке м'яке гібридне поглинання Росією Грузії. І це просто катастрофічна ситуація в тому регіоні. І для нас це в тому числі погано. Ми бачимо в Україні, що все одно частина людей чомусь вважає, що навести порядок можна лише отакою залізною рукою, там сконцентрувавши всю владу в одних руках. У нас навіть за час незалежності, чи після відновлення незалежності, були періоди, коли вся влада була в одних руках. У нас навіть зараз в Україні вся влада де-факто в одних руках. Давайте будемо відвертими. І я хочу задати питання тоді суспільству. А був наведений порядок хоча б один раз в країні? Ну, от такий порядок, якого там ефемерний порядок, якого хтось хоче під час правління сильної руки? Ні, не було такого. А знаєте, чому так відбувається? Так відбувається тому, що в Україні і в українців суспільства загалом дуже часто відсутнє ось це поняття такого собі демократичного, я б сказав би, демократичного суспільства, точніше, освіти демократичного суспільства. Тобто, коли люди розуміють, що таке демократія, як вона працює. Коли не можна перекладати відповідальність на одну людину чи на декілька людей. Демократичне суспільство – це відповідальність насправді всіх і кожної людини. І це стосується не лише, умовно кажучи, системи влади. Це стосується в тому числі і інших процесів. Це стосується місцевого самоврядування, це стосується виконання будь-яких законів. Це стосується питання взагалом відповідальності громадян. От я завжди говорив, кожен громадянин повинен почати з себе. Тобто кожен громадянин повинен розуміти, що він є владою, що він має контролювати виконання законів, і що цей громадянин повинен виконувати ці закони. І з цього починається демократія. А якщо ми перекладаємо на кого? Ну, слухайте, дивіться, є там президент, нехай президент все за нас вирішує. Он є мер міста, нехай мер міста за нас вирішує. Он є там якийсь депутат, нехай депутат сам вирішує. Ну, це мислення є совковим. Це мислення, яке, на жаль, умовно кажучи, дуже часто призводило нас до фатальних наслідків. А ви знаєте, пане Андрію, мушу перебити, от зараз дуже багато чую і пишуть, і в соцмережах, і загалом, отак, навіть по вулиці десь чуєш про те, що от повернуться військові, так, з фронту і підуть, і наведуть порядок. Тобто навіть в такій от ситуації все одно дуже багато людей чекають, що хтось оце прийде і щось там зробить. Але зрештою, зараз... Це ще одна абсолютно неправильна теза і абсолютно неправильний підхід. Повернуться військові. Та ви забезпечте військовим на місці, щоб вони повернулися в нормальне суспільство. Щоб вони повернулися в демократичну Україну. Щоб вони повернулися там, де виконуються закони. Ну, що це за повна маячня? От як це можна взагалі собі уявити? Люди, які воювали, хтось рік, хтось два, хтось три роки, а хтось воює вже, перепрошую, під 10 років. Люди, які мають відпочити, які мають отримати необхідні всі від держави функції, які повинні отримати всі послуги від держави, повинні що робити? Ходити на мітинги? Чи заходити до когось в кабінети? Чи вимагати від когось щось? Ні, я розумію, що військові, повернувшись з фронту, як повносправні громадяни можуть приймати участь у громадському житті країни. І це нормально. І це було б добре, якби люди, які дійсно знають, що таке ціна боротьби за країну,
приймали участь у житті громадському, суспільному, політичному. Але, перепрошую, скидати знову відповідальність на когось, що хтось має навести порядок, це абсолютно неправильно. Це, і ще раз говорю, це такий неосовковий підхід. В нас просто чому ще так складається? В нас проблема в тому, що ми в Україні досі не можемо усвідомити, як загалом має бути влаштований державний устрій і суспільний устрій. Як це має працювати? Тобто, умовно кажучи, ми маємо розуміти, що в Україні має бути так, має бути плюралізм думок, так, має бути плюралізм вибору різних політичних сил, так, має бути, умовно кажучи, плюралізм якихось дій людей в межах закону, але й має бути і виконання закону. А в нас люди думають, що, що хтось, ще раз кажу, наведе порядок. Це погані цифри. От, пане Андрію, якраз... Ну, так. Суспільство досі не кажуть, не вилікувалося від якихось таких нав'язливих думок, які були привнесені нам авторитарними режимами, які і вбивали наших людей, і знищували нашу країну. Я маю на увазі Радянський Союз. Отут, до речі, цікаво про те, що, знову ж таки, дані аналітичної організації фонду «Деміініціатива», з якої ми почали фактично цей блок обговорення. От якщо війна перейде у фазу різкого загострення, то поведінка українців буде такою. Знову ж таки, прошу показати графіку. Я позачитаю, 5% вийдуть геть, 7% мобілізуються, 9% мобілізуються лише тоді, коли фронт підійде до їхнього міста-села. 35% надаватимуть насильну, посильну, перепрошую, не військову допомогу, донати донорство крові, і 24% намагатимуться просто вижити на свій розсуд. Давайте, може, ще це проаналізуємо наостанок. Про що, на вашу думку, такі цифри свідчать взагалі? Багато цифр, насправді, ну, це свідчить певною мірою про, на жаль, про втому людей. От ми вже це неодноразово говорили і в ваших ефірах, і в інших ефірах я говорив, що того об'єднання, яке в суспільстві було у 2022 році, його, на жаль, в такій мірі, як це було раніше, його немає. І тут винає як у влади, яка, умовно кажучи, не забезпечила того, щоб таке об'єднання продовжувалося, так і загалом це свідчить про те, що українське суспільство, воно таке, воно об'єднується дуже часто на якихось таких катастрофічних подіях. І потім, коли потрібно навпаки оцей час для того, щоб бути об'єднаними і щоб перемагати, українське суспільство часто роз'єднується. Тут, знову ж таки, в знаки даються оті дуже великі рани, які були завдані нашому народу і за часів совєтського періоду, і за часів незалежної України, коли людей розділяли, коли намагалися розділити країну там на різні регіони, ну, так, області. Як зараз можна почути навіть, от там, умовно, у мене колега розказувала, нещодавно приїхала в Київ, там почула, ну, приїхала зі Львова і кажуть, о, ви з там славного міста, з фортеці Львів. Ну, так кажуть, так, приїдьте, подивіться, фортецю Львів у нас на Марсове поле, ви давно були? Ну, тобто... Це велика проблема. Це велика проблема, тому що, знову ж таки, тут працює дуже ефективна російська пропаганда. Коли вводилося оце от рашистське, я вважаю, що це абсолютно рашистська технологія про фортецю Львів, чи фортецю Ужгород, чи будь-яку іншу фортецю, я бачив ці катастрофічні речі, які відбувалися, це було літо і осінь минулого року. Це все розганялося в Тіктоці, це все розганялося в інших соціальних мережах, людей знов стравили, людей знов зіштовхнули лопами, людей далі намагаються ділити там по якихось ідеологічних речах, хоча потрібно навпаки нашу країну зшивати за такими поняттями, як мова, за такими поняттями, як єдина культура, єдина політична нація. Тобто Росія тут дуже ефективно працює. Але крім цього, працюють і внутрішні дестабілізуючі фактори. Нікуди не поділася, наприклад, Російська православна церква.
Ну, перепрошую, вже більше 2 років війни ніхто її не забороняє. Ми добре знаємо, яка там ведеться пропаганда. Ніхто, наприклад, не забороняє ті російські сили, точніше забороняє, але люди ж то далі залишились на місцях, які по суті тягли сюди руський мір. Я маю на увазі ті ж самі ОПЗЖисти, ті ж самі на місцях є люди, які далі продовжують топити фактично тепер уже так за такий лайтовий руський мір. Тобто це нікуди не поділося. Я вважаю, що ми як держава неефективно боремося з російською пропагандою. Неефективно. І російська пропаганда працює як ззовні, так і всередині країни. І, на жаль, дійсно, ми спостерігаємо, як людей намагаються зіштовхнути лобами. Ці дані, які ви щойно навели, і ті дані, які були до цього, вони є наслідками того, що в країні 33 роки, правильно, 33 роки після відновлення незалежності в країні не велася правильна проукраїнська державницька політика. Вона не була фундаментом державотворчих процесів. Ми, і кажуть, держава була така розхристана. Одні в одну сторону, інші в іншу сторону. Така вольниця руского міра, сюди там приїжджав будь-хто, розказано будь-хто. Зараз нам всякі хороші русські там щось розповідають. Зараз є в нас в Україні далі оці навіть журналісти Медведчука, Мураєва і так далі, які віщають з YouTube-каналів і нам щось розповідають. Це не розділення суспільства. Розділення суспільства. Тому немає цієї політики навіть зараз. Немає реального підходу до того, що ми маємо зрозуміти. Політика держави – це не лише дії на фронті і дії, припустимо, в зовнішній політиці. Політика держави – це стратегія на багато-багато років наперед. Це стратегія укріплення демократії. Це стратегія об'єднання країни і стратегія боротьби з руським міром, якого тут в Україні бути вже немає. Це стратегія, припустимо, наприклад, та ж сама мовна. Чому я говорю багато, в тому числі, і про мову? Тому що знов всякі рускоміровці намагаються розділяти країну по мовній, в тому числі, ознаці. Замість того, щоб зараз була державницька позиція в країні, що ми маємо рухатися до дерусифікації повної. А нам кажуть, та ні, слухайте, давайте там не будемо. Цю тему зачіпати. Справедливості вже яка різниця, на щастя, принаймні по суті, від керівництва. Ми вже, на щастя, не чуємо заледве, після повномасштабного вторгнення, до того було, звісно, але, хоча б це усвідомили. Так? Цього ми не чуємо, але все одно, на жаль, від окремих діячів такі голоси все одно є. Тобто ось цієї стратегії по повному об'єднанню суспільства, її, на жаль, так і досі немає. Так само, як мене, наприклад, турбує і дуже багатьох турбує питання плюралізму думок. От ми маємо там той же самий марафон «Єдині новини», який критикує вже навіть там Держдеп США. Так? Це теж питання, що люди думають, що має бути одна позиція, одна якась політика, один напрямок. А мають бути різні демократичні напрямки в країні. Мають бути різні думки. Але ці думки не повинні в жодному разі переходити червоні лінії ось цього руского міра. І це теж проблема, тому що люди думають, що має бути одна якась певна лінія, одна позиція в державі. І це формує, знову ж таки, ту точку зору, що має бути сильна рука, має бути там хтось один, хто буде вирішувати долю країни, долю людей, долю, так би мовити, майбутнього. Але так воно не працює. І ще раз скажу, завдяки цьому всьому, цим всім мовним провалам, про які ми щойно говоримо, і завдяки цій неправильній політиці Росія і використовує це все в своїй пропаганді. Росія це намагається використати як, умовно кажучи, метод впливу на українське суспільство. Тому, коли там говорять, що, умовно кажучи, не треба блокувати якісь канали там, на Ютубі, тому ж самому, та, не треба блокувати, але треба блокувати те, що стосується російської пропаганди. Треба блокувати ті канали, припустимо, в тому Тіктоці, наприклад, які стосуються російської пропаганди. Тобто все, що стосується російської пропаганди загалом, воно повинно бути в Україні заборонено, стіна повна. З іншої сторони, ми повинні не переходити межу
умовно кажучи, переходу до певних не таких напівавторитарних методів. Тобто все, що стосується, умовно кажучи, проукраїнського курсу, демократичного курсу, воно повинно мати плюралізм думок. І навіть під час війни, коли в нас триває повномасштабне вторгнення, ми повинні розуміти, суспільство повинне розвиватися і держава повинна розвиватися як демократична. Тобто ми повинні все одно зберігати цю демократію. Бо без цієї демократії, ми добре розуміємо, ми не вступимо ні в Євросоюз, ні в НАТО. Без цієї демократії у нас буде деградація суспільної думки. Тут є дуже багато питань до дискусії. І, на жаль, навіть під час повномасштабного вторгнення дуже часто частина суспільства не враховує і не робить висновки з тих уроків, які ми маємо в країні вже скільки років, вже скоро до 40 років після відновлення незалежності буде йти, а ми по деяких питаннях досі тупцюємось на одному місці. Сумно, але не хотілося б, звісно, завершувати етер на такій сумній ноті. Все-таки сподіваємося, що буде якесь розуміння, що керівництво держави, принаймні, буде дослуховуватися до того, що загалом кажуть люди, і не перетворимося. Ми, не дай Боже, ми все-таки ведемо цю війну проти Росії, щоб не бути частиною цього російського світу. Ні, я тут наостанок ще скажу буквально одну секунду. Дайте, щоб позитивом так, завершити, бо вже так... Насправді, воно набагато краще в українському суспільстві, підходи набагато краще, ніж, наприклад, були, припустимо, 20 років назад. Чи я пам'ятаю дуже добре, там, 2013 рік. Оце був жах. Оце був реально жах і мрак. Коли дійсно країна була поділена і коли Росія просто країну розривала зсередини. Це був жах. Те, що зараз, так, це поступова з 2014 року, все ж таки поступовий розвиток і поступове усвідомлення все більшою частиною людей тих важливих постулатів, про які ми з вами говорили. Але все одно цей рух є надто повільним. І цей рух уповільнюється багатьма факторами. Тому ми повинні про це говорити. І ми повинні розвивати нашу країну так, щоб вона була і демократичною, і проукраїнською, і була повністю відгородженою від будь-яких проявів руського міра.